Добрий день, команда Зимагро. Сьогодні хотіли оголосити всій Україні, що усім журналістам, що у нас сьогодні свято таке невелике, що ми все-таки зібрали кошти. От, і наша команда, там теж наша бухгалтерша перекидала невелику суму. Ми зібрали почти це 1 мільйон гривень, і нашого колегу, він теж бейджика спеціально одів, журналіста. От. Остапа Стахова сьогодні звільнили з Львівського СІЗО, як то кажуть. То я ж кажу, це дуже гарна подія. От, зв'язали з нами через Фейсбук туди зі Львова. От, надали те гарне відео, як люди з дітками, з такими маленькими. Стар Влад зібрався під те СІЗО, пішов, як то кажуть, пройшов ті всі кабінети. От, і, як то кажуть, дочекалися Остапа. От, ну ми бачили, що він вийшов дуже приємно, як то кажуть, було. Привіт, Остапчику, дружочок. Це не наярюйте мені, Віктор Палас, дивись ефір. Діма, візьми телефон. Діма, підійди ближче. Спитай в них, ти їх зніми. Так, ну, одним словом, ситуація яка. Вони хочуть зараз на стаціонар Остапа покласти. Ну, якби по закону він має вже бути на волі, тому що застава внесена, гроші внесені, ще вчора внесені, є підтвердження тих всіх дій. Тобто навіть зараз тут він має вже бути не під охороною, а своїм ходом. Так, добровільно. І ще вчора ввечері мав бути. Ці всі провокації. Живий, здоровий, з посмішкою, вибритий, вичищений, з позитивом. І, як завжди він каже, що і юридичне коло нас підтримує, як то кажуть, його знання. І правозахисне, і духовне, він як завжди, так і в духовному вигляді це все проговорює. От. Ну от хотілося усій Україні сказати, там пана Дмитра ще долучити, щоб сюди подрізав там те відео, фото зі Львова, що нам колеги скинули, щоб ми це прекрасне відео лишили в себе на каналі. І для громади України, для київлян, для Київської області, та для любого куточка, для любого села, щоб люди могли побачити це і зрадіти. І як він сьогодні каже, ну, по-перше, що негативне утримання, негативне відношення, негативне перевезення затриманих, як то кажуть, негативне саме ставлення службовців, ну, це, як то кажуть, так знали, ну, там, що там, що негативне питання, от. А це ж наших податків на ці всі діла, як то кажуть, гроші переводяться. Це так теж, щоб кожен трошки собі в голові подумав. Я маю там 2-3 години, щоб зараз взяти телефон, взяти речі. Та, ну вони мене обмежують, ну тут єдине, що я буду з телефону, зможу виходити на вулицю. Для чого? Ні, ж ви не розумієте, для чого. А наскільки часу? Вони мотивують, що великий нібито термін їхньої підозри може бути для мене, але вони мені вини жодної не можуть довести. Ну, зараз вони зараз вони починають зіскакувати. Вони ж документів ледь не показали, що вони... Так, а друге, вони мене хочуть просто потримати довше. А не вийшло в СІЗО до 30 діб. А як? Ну, я ж їм кажу, що... Так, тобто вчора після застави вони вирішили сьогодні на... То вони ще вчора все вирішили, щоб мене натиснути. Вони думали, що ми не зберемо гроші. Ні, вони все бачили, вони зразу готуються, в них є план А, план Б по мені. В них задача, щоб я не був з вами, але дивіться, я вже тут буду на вулиці. Я не можу, оскільки є перша застава внесена, друге, є ухвала слідчого судді. Якщо я зараз поїду і не приїду, це я порушив, і знову вони мені підозру, розшук, ті всі кіно. Тому дивіться, ви зараз ми ще окремо це все десь розкажемо, що далі буде. Я просто мушу взяти зараз телефон собі, так. Речі. Далі я зможу тут виходити. Ти береш той самий свій телефон? Я подивлюся, ну дивіться, зараз не хочу камеру нічого казати. Я зараз зроблю... Камери виключі.
Дивіться, я зараз нічого не буду говорити. Я поїду, зроблю через 2 години, приблизно я маю бути тут. Тут нам чекати, тут тебе? Так, я хочу зараз поїхати, прийняти душ. Де нам тебе чекати, скажи? Я думаю, що десь тут. Тут саме? Тут, тому що я приїду, поселюсь, а тоді ми вийдемо, дамо людям розкажемо, що відбувається. А хто з тобою буде? З тобою хто буде? Ти їдеш з кимось? Так, зараз ми порадимося, хто їде. Дивіться, їм заборонено нічого, тобто вони тільки не можуть щось запитувати, але в них задача. Дивіться, зараз не питайте нічого, бо я нічого не знаю. Я тільки зайшов, поговорив з судовим експертом і вийшов до вас. Тобто я ще був ні в палаті, нічого. Тобто зараз я лише попросив час, я міг зразу сюди лягати. А я попросив час пару годин, щоб поїхати помитися, взяти речі, взяти телефон. І друге, щоб десь без телефону з вами порадитись, бо я був обмежений. Я сидів на тройниках. Мене посадили 2х80 на 3,20, я камеру спеціально. Коробочкою. Так, це лампочка цілодобова, стукає, що пару годин, щоб ти не спав. Тобто це є. Але вони не зламали мене в СІЗО, вони думали, ага, давайте його сюди посадимо. Друге, вони хочуть мене поплюжити, типу, ага, його експерт. Так, все, що вони роблять, їх Бог забирає розуму. І я так дивлюся, що я дякую Богу, що я це все проходжу. Я тепер відчуваю, що вони нам нічого не можуть зробити. Вони такі смішні. Вляйте собі, СІЗО, тюрма, суди, переслідування, допити. Це все далі сюди привезли. Все, вони більше все, їхні всі мотиви. Вони ще якби могли, як НКВД, розстріляти, вони б не розстріляли. Ну, так, вже просто дуже багато людей, якби після тебе появилося, з усіма вони не можуть раду дати. Вони одних наїжджають, глушать, другий появляється. Знаєш, тут зрізано голову появляється 10. Система не розрахована взагалі, щоб люди мали свої права і свободи. Взагалі. А люди знали свої права. Я написав в СІЗО там, уповноважений з прав людини зустрітися. Ноль. Угу. Ти пишеш, ти там взагалі без прав. Це я спеціально туди попав, щоб я знав. Люди без прав взагалі. Але в'язні, ну я майже в'язнів не бачив, лише так здалека. Бо мене тримали в такій камері, де в'язні. Окремо, мені. Щоб нікому не розказували. Так. Але все одно воно десь попадає. Хлопцям заборонено конвоєрам зі мною говорити. Це таке було. Я в шоці був. Зі мною ніхто не говорив, всі мене боялися там. Такі слова бояться слова. А вони бояться слова. Я коли оголосив голодування, в них переляк почався, що зараз всі в'язні не мали голодування. В них там, друзі, ніхто не робить свою роботу в СІЗО. Ніхто. Але це може і не вина тих людей. Я не знаю, правда. А чию роботу роблять? Ніхто нічого не робить. Ні тобі, ні віника не дадуть. Тобі нічого не дадуть. Ти там як, ну, те, що ми тут без прав, і ті хлопці без прав. Я мав там побути, щоб побачити, що ті люди теж, а вони теж люди. А вони що, засуджені? Та там більше так само тримають незаконно. Вони ж такі, я коли поїде машина ця, люди зеків повезли, це ж не зеків повезли. Мене посадили в цю машину буду, коли везли до суду. Там коліна нема де розігнути. Зимно, закрили тебе, собак завели, смердить, розумієте? І вони возять там людей, а уявіть собі, що я ростом невеликий. Більша людина, далі, там коли тебе виводять, я це все описав. Камера готова на здачу, питають, готова на здачу. Там за людину взагалі ніхто не говорить. Мене вивели в апеляційний суд, руки заламали, отак голову опустили і на здачу, передай прийом, передали. Тобто там за людину ніхто не говорить. Далі завели мене в підвалі. Приміщення туалету, напроти туалети кабінки, напроти такі самі просто з лавками без туалета. Смердить, людей там тримають. Щоб там не були конвоєри, вони не хочуть, бо там смердить. Вони собак завели. Собаки гавкають, роблять під себе. Це все, друзі, Україна, це все під тризубами, з жовтими прапорами. Це, щоб я це все побачив, що як з людьми поводяться. Там людину немає за ніщо. Холод, мрака. Я прийшов, каже, у мене з вікна дує. Вони кажуть, це тюрма. Я кажу, чекайте, люди платять податки, ви тут обслуговуєте нас. Це виникає, це тюрма. Закрили тебе грати і стукають, що пару годин, щоб ти не спав. Тобто там спати не раді. Я це все мав пройти, але знаєте, ти коли це все проходиш, ти якось так стаєш сильніший від цього. І далі все, а що вони тобі можуть зробити? Все, далі, а тепер дивіться. Дивіться, час Бог дає скільки потрібно. Зараз я їду, в мене основне навіть
є інше дещо. Мені треба, щоб наші координатори не переживали, щоб знали, що все гаразд. А вони ще дивляться, що прямий ефір. Так, дивіться, те, що з нами відбувається, це я осидів, і коли мені призначили сюди йти, я думав, Боже, що мені казати? Що стривожилась душа, заведуть сюди. Я думаю, щоб забрав мене Бог від цього. Думаю, але я ж прийшов сюди, щоб пройти ці всі, і тюрму, і СІЗО, і випробування, і допити, і переслідування. І ще прийшов сюди, в психіатричну лікарню, щоб це пройти. Щоб все я прийшов і сказав, людина може все. Всі круги пекла. Так. Добре, друзі, я вас і люблю, тримайтесь. І вибачайте, що я не був з вами стільки часу. Я хотів вам допомогти, але, на жаль, не міг. Я буду їхати, Василь, зараз з собою два слова. Виключаємо тоді телефони, щоб ніхто не знав, де я зараз поїхав. Ефір закінчується. До зустрічі. Я вам дякую. Ну, як Остап каже, це мені надало сили, це мені навпаки ще зарядили мене таким чином, щоб показали обратну сторону медалі, що по відіку балакать, як я зараз в хаті, це одне, на акції балакать, це друге, а коли тебе вже починають, як то кажуть, притискати і казати, що ти безпосередньо Конституцію там уже валиш, що ти там уже щось не так спілкуєшся, якісь там коріння в тебе там уже російське, американське, щось там починають потусовувати, десь якісь відео, друзів, ну то інші речі безпосередньо. От. Ну і хотілося ще в першу чергу подякувати всім обичним громадянам, колегам-журналістам, живим людям, які зібрали потроху, от, зібрали, як то кажуть, цю копійчину. Даже куча було сварок, наприклад, цього Остапа нашого Стахова, що там ті стіми вже блогери пересрались, там ті стіми вже там той хороший, той поганий, хтось вже наче одіяло на себе тянув, хтось навпаки це одіяло толкнув в силу того, що СБУшники почали пакувати. От. Ну і я вважаю, що це обична, як то кажуть, іде така, як сіто, промиваємо сіто, от. І хто не надо, той відсіюється. От. Ну, а команда «Зимагра» з позитивом хоче сказати, підтримуємо Остапа, він зараз сказав, що люди, я зараз поїду, куди не кажу спеціально, щоб, як то кажуть, правозахисники, силовики мене опять, як то кажуть, не доставали. От. Ну от, вітаю, українці, от. Слава Україні, доповідач Сяниця Олексій, Остап Остахов, великий привіт з міста Києва, дякую.